Прозорість та спрощення – таких змін у податковій політиці України очікують фахівці. Проведення повноцінної дерегуляції заборонить чиновникам накладати неправомірні штрафи на бізнес. Зменшення кількості декларацій має зупинити корупцію. Перегляд ставок та кількості податків спонукатиме бізнес вийти із тіні. Більше того, дозволить залучити нові інвестиції. Два перші питання, які задають будь-який інвестор, який заходить в будь-яку країну. Это есть первое, какая ситуация политическая есть, есть стабильность или нестабильность. И вторая – это налоги, которые нужно платить после того, как будет какая-то инвестиция. Не лише українське, а й міжнародне податкове регулювання обговорювали на третьому міжнародному податковому форумі. Представники державних органів влади, провідних юридичних фірм, директори профільних департаментів, фінансові директори та бухгалтери говорили про вплив світової реформи на Україну. Український бізнес, особливості податкових режимів в Європі. Також піднімали проблемні питання на митницях та судової практики спорів із Державною фіскальною службою. У нас на сьогоднішній день насправді є дві важливих, скажімо, надважливих проблеми. Перша – це проблема, пов'язана з адмініструванням податків, а друга проблема пов'язана з діяльністю податкової міліції і кримінальним переслідуванням по економічним злочинам. Украине сейчас нужно принять такое налоговое законодательство, которое будет во много раз привлекательнее, чем у всех стран-соседей. Тогда внешний инвестор больше придет сюда, чем в другое место. Фахівці прогнозують, цього року система електронного адміністрування ПДВ залишиться та буде вдосконалюватись. Через зниження ставки єдиного соціального внеску податкова посилить контроль за легальністю заробітних плат. Окрім цього, чекають на покращення судової практики щодо податкових спорів.